Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Жахливе ДТП у Кам'янському. Водій автобуса, який віз учнів, помер за кермом. Увірвався терпець. Напади, пограбування і навіть тортури. Півроку бандити тероризували мешканців села Сорочиного Петриківського району. За лаштунками телеканалу. На відкритий завітали учні дитячої студії журналістики «Сюжет». Зимовий забіг. У Дніпрі більше сотні бігунів влаштували лютневий крос. Про це та інше більш детально. Жахливе ДТП у Кам'янському. Водій автобуса, який віз учнів 22-ї школи в басейн, помер за кермом. Некерований транспортний засіб з дітьми в салоні перетнув трамвайні колії, скотився з проїжджої частини і врізався в паркан на перехресті проспектів Аношкіна і Шевченка. За попередньою інформацією, у водія стався інсульт. Йому було 68 років. Момент аварії зафіксувала камера компанії «Дніпронет». Ще одна автотроща сталася у Дніпрі. Ауді влетіла в маршрутку з пасажирами і за інерцією зачепила тролейбус на зупинці. Водій легковика рухався на великій швидкості. Це і стало причиною ДТП. Двох постраждалих ушпиталили. Небезпечний екстрим. У Саксаханському районі Кривого Рогу трапився нещасний випадок. Група з 5 чоловік планувала зняти відео спуску в покинутий вентиляційний ствол шахти. Двоє з них за допомогою альпіністського обладнання спустилися вглиб. Проте за невідомих обставин обидва зірвались. Рятувальники обстежили місце пригоди. Додатково залучили і фахівців гірничорятувального підрозділу. Тіла загиблих знайшли на горизонті 550 метрів. Чоловікам було майже 30 років. Знайшли чоловіка, який побив медика. До поліції звернувся працівник швидкої, який повідомив, що йому на вулиці наніс тілесні ушкодження колишній пацієнт лікарні. По гарячих слідах кривдника зловити не вдалося. Патрульні відпрацювали кілька адрес можливого місцезнаходження порушника і знайшли його. Наразі з'ясовують обставини побиття медика. Звалився у колодязь. Нещасний випадок стався поблизу села Куліші Петриківського району. На місце пригоди виїхав загін рятувальників. 43-річний чоловік знаходився в комунікаційному колодязі, заваленому сміттям на глибині майже 1,5 метри. Дістали постраждалого за допомогою мотузки та госпіталізували. Увірвався терпець. Напади, пограбування і навіть тортури. Півроку бандити тероризували мешканців села Сорочиного Петриківського району. Люди настільки зневірилися, що створили загін самооборони та вийшли патрулювати вулиці. Минулого тижня поліціянти затримали трьох зловмисників. Однак жителі переконані – схопили не всіх. Тож місцева самооборона продовжує чатувати. Вихожу опять я з дому і тут мгновення, одна секунда. Раз мене заламують два чоловіка, підскочили, де взялись, не знаю. Позаламують руки за шию і голова моя була на самій землі. В липні минулого року на власному подвір'ї на пана Івана напали невідомі. Чоловік все життя займався ювелірною справою. Зараз на пенсії. Він переконаний, злочинці йшли до нього за наводкою. Розповідає, діяли нападники зухвало і жорстоко. Катували його на очах дружини і маленької онуки. Під тортурами чоловік віддав всі заощадження – срібло та золото. Тут рядом мені заганяють, ось сюди, рядом стоїть товариш, чи то заганяє ігли. Ігли сюди заганяє. А рядом стоїть теж. Командує тут, теж командує, де гроші, де все. Потім ік, такий сигнал, ік, підходить до якийсь товариш ззаду, удар. Удар і перебиває челюсть. І починають мене душити. Починають душити. Чувствую все. Це вже останні минути. У січні жертвою злочинців став Михайло з родиною. Невідомі увірвалися до його будинку. Побили брата, матір, а сам чоловік отримав вогнепальні поранення. І все це заради наживи у кілька тисяч гривень, що перепали нападникам. Я до нього намовлю. Мала роботня. Але мені сюди. Я мазаю, другий намовлю. По омоном натягую. На голову не надіваю. Цей напад на односельця став останньою краплею, що переповнила чашу терпіння місцевих. Люди створили загін самооборони і самі вийшли патрулювати вулиці Сорочиного. 26 чоловік, які патрулюють ежедневно всю територію села. Всіх жителів села ми знаємо. Вот. Если появляется какой-то незнакомец, чужак, мы сразу можем подойти,
поговорить с ним. Бандитське угрупування півроку тримало у страху мешканців села та прилеглих районів. І лише днями трьох чоловіків затримали правоохоронці і спецпризначенці. Злодії – безробітні жителі міста Кам'янського. Упаді на землю! На землю вам! Руки на голову! На голову положив! Все, контролюю, один ко мені. Під час обшуків у затриманих правоохоронці виявили пістолети, патрони та гранати. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за двома статтями – розбійний напад та незаконне поводження із зброєю. Зловмисникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Було відпрацьовано безліч відео із камер відеоспостереження, опитано ряд і свідків, і потерпілих. Тобто за цей час проведена колосальна робота, і коли була зібрана вже доказова база, ми дійсно затримали цих людей, які обґрунтовано якраз і підозрюються в скоєнні цього злочину та інших аналогічних. Минулого тижня двом фігурантам справи суд обрав запобіжну міру. Їх триматимуть під вартою 60 діб без права внесення застави. Найближчим часом вирішуватиметься питання щодо вручення підозри третьому фігуранту. Досудове розслідування триває. Правоохоронці перевіряють інших осіб, які можуть бути причетними до скоєння злочинів. Альона Вєтрова, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Тварини не виступатимуть в українських цирках. Міністерство культури, молоді та спорту має намір до кінця 2020 року повністю заборонити використання тварин у цирках. Для цього воно підписало меморандум про співпрацю з харківською громадською організацією «Фельдман Екопарк». Відповідно до документу, тварини з державних цирків будуть жити в екопритулках та екопарках. Звірів розмістять в умовах, які відповідають вимогам кожного виду, доглядатимуть та надаватимуть ветеринарну допомогу. В Україні 7 держцирків – у Києві, Львові, Харкові, Кривому Розі, Дніпрі, Запоріжжі та Одесі. Тепер чотирилапим є де зимувати. У різних районах Дніпра активісти встановили будки для безпритульних собак. Розфарбували будиночки дніпровські художники. Деталі у нашому сюжеті. Ці будки для вуличних собак. Ідея належить затятій любительці тварин Анастасії. Дівчина розповсюдила інформацію у соціальних мережах про збір коштів на виготовлення будок. Відгукнулося чимало небайдужих. Необхідні кошти вдалося зібрати за тиждень. Я подумала, що я роблю щось своє, я об'єднаю людей. І тому я кинула кліч своїм в своїх соціальних сетях, це були Інстаграм і Фейсбук. Откликнулось около 40 или 50 человек, очень много, вот, и скидывали деньги. Где-то около месяца мы занимались постройкой, разукраской, доставкой, перевозкой. Першим відгукнувся Павло. Він майструє з дерева та має власну майстерню. Тож взявся за виготовлення будиночків для цуциків. Це дуже благородна така місія, і я одразу вирішив допомогти. Так у мене є майстерська столярна, в якій я працюю, і... Я сказав, так, я можу зробити домики. Ізначально у нього були невероятні масштаби в 100 домиків, але я сказав, у мене не така велика майстерська, тому зроблю те, що зможу. Вот. Вона зібрала гроші, люди теж відгукнулись, багато людей, 45 чоловік, і зібрали гроші. Я поїхав, купив матеріали і зробив домики. Прикрасити будиночки зголосилися художники Дніпра. Тепер будки не тільки теплі, а й красиві. Художниця Марина каже, на розмальовку 6 будиночків витратила 2 дні. У нас був предложений варіант, але ми подумали, що щоб не робити якийсь плагіат, тому що це как бы неправильно, вирішили брати все з голови, і вийшла історія такого пёсика. Ви бачили на будці, яку ми встановлювали, такого білого пёсика, який просив косточку. Це історія о том, як он был среди других собак, а потом нашел свою любовь, нашел свой дом, и у него так было все прекрасно и чудесно. Одну з будок встановили на Січеславській набережній 12. У цьому дворі мешкає пані Вікторія. Зазвичай вона підкормлює вуличних песиків. Я взагалі дуже люблю собак, навіть якщо кончуся на звучить, навіть більше, ніж людей. Це саме преданне, що тільки може бути, і... Я поддерживаю и считаю, что в каждом дворе нужно бы поставить, собак очень много бездомных. Жалко смотреть. Активісти створили 11 таких домівок. Кажуть, це лише початок. Найближчим часом обіцяють виготовити чергову партію будок для собак. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині 12 тисяч онкохворих. Однак медики запевняють – онкологія – не вирок. Здолати її допомагають вчасне виявлення та новітні технології медицини. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком наші журналісти дізнавалися, як бороти недугу. 3 місяці з пухлиною. Саме стільки 63-річна Олена не надавала значення утворенню на шиї. Коли звернулася до лікаря, вже потрібна була операція. Каже, перелякалась не на жарт. Спочатку пройде, все як-то на ентузіазмі все жила. А потім вже ж, да нет. Когда обратились там к своему местному врачу, он говорит, нет, говорит, это не шутите с этим делом. Очень, очень страшно было. 36-річний Ігор пішов до лікарні майже зразу, як відчув неладне. Виявилось, не дарма. В чоловіка пухлина. Своєчасне звернення врятувало йому життя. Началось все з того, що першення в горлі було спочатку. Я думав, ну, як звичайно, там, или косточка, или еще что-нибудь. И старыми дедовскими методами сухарик, водичка, то есть оно не помогало. Ну и решил заглянуть в рот, так сказать, в зеркало посмотрел и увидел образование какое-то. И Олені, и Ігорю вдалось блокувати розвиток хвороби. На щастя, вони її не запустили. Медики зазначають, що онкологію провокують різні фактори. Паління, зайва вага, цукровий діабет, запущені хронічні захворювання та погана екологія. За словами лікарів, найважче в лікуванні раку, коли пацієнти звертаються по допомогу запізно. Не треба боятися раку. Цього слова не треба боятися. Якщо хворі звертаються в початкових стадіях, ми їх виліковуємо. Ми їх просто виліковуємо, прооперували, провели хіміотерапію, променевотерапію, і це все дає хороші результати. Дає хороші результати. Якщо ж хворий не зважує на ці всі симптоми, які в нього є, то він затягує до 3-ї, 4-ї статі, а то вже результати гірші. Лікування онкології – питання не з дешевих, але у Дніпрі для хворих є безкоштовна альтернатива. Зокрема, у 4-й лікарні майже 60 безкоштовних міжнародних програм з лікування раку. Наразі з такими програмами лікуються вже 300 людей. Ми залучаємо новітні технології в галузі міжнародних клінічних наукових досліджень для покращення лікування хворих онкологічними захворюваннями. Медики наголошують, якщо вчасно звернутись, то в 96% випадків онкологія виліковна. Олександра Фільєв, Генко Денцов, Open News, телеканал «Відкритий». Цензура і повний контроль над ЗМІ. Дніпро та Львів обговорили нові законопроєкти, які стосуються роботи медіа. До відеомосту долучилися керівники ЗМІ, журналісти, представники профспілок, медіаексперти. Вони переконані, насамперед треба вирішити питання щодо захисту свободи слова та безпеки журналістів, а вже потім встановлювати межі. На думку медійників, законопроєкти – це намагання цензурувати ЗМІ та диктувати журналістам, що писати. Відеоміст «Львів-Дніпро» став першою ластівкою з обговорення медійного законодавства. Планують ще 9 подібних онлайн-дискусів. Всі пропозиції узагальнять та адресують розробникам законопроєктів для врахування точки зору медіа. Держава намагається над журналістами поставити якусь святу інквізицію, яка буде вирішувати, що писати, що не писати, що відповідає інтересам, а що не відповідає інтересам. Для цього і так є достатньо законів. Журналіст несе і так відповідальність. Тому я звертаюся до, так скажемо, до тих людей, які читають цей закон. Думайте серцем, думайте головою і захищайте журналістів. За лаштунками телеканалу. На відкрите завітали учні дитячої студії журналістики «Сюжет». Школярі працювали в прес-центрі, занурилися у роботу сайту та спробували себе в ролі ведучих новин. Як це було – дивіться далі. Телеглядачі, я вас вітаю на нашому відкритому каналі. На відкритому нові обличчя. Дитячі. На телеканал завітали учні дитячої студії журналістики «Сюжет». Кажуть, прагнуть більше дізнатися про роботу журналістів. Наш гурток дуже молодий. Ми були засновані буквально там піврочку назад. І в нас вже є дітки. І цим діткам я хотіла сьогодні показати, розказати, як працюють журналісти, показати. Бо насправді, коли я їм це кажу, вони це не уявляють. А от
коли вони бачать, коли вони чують, насправді їм дуже цікаво. І почули, і побачили, і в кадрі попрацювали. Майбутні кореспонденти зазирнули за лаштунки телевізійної кухні відкритого та відчули себе справжніми ведучими новин. Секрети довгого та щасливого подружнього життя дізналися журналісти відкритого. Побували діти і в спеціальній кімнаті, де озвучуються сюжети. Виділене жирним – це те, що ти будеш читати. Угу. Держи, перший листик. Данило вражений. Мені понравилось увидеть студії, в которых работают, потому что на телеканалах мы всегда видим, что люди сидят, журналисты в студиях, берут интервью, а тут ты сам приходишь, посидел в студиях, вот увидел, как люди работают. На відкритому подібні екскурсії проводять не вперше. Двері телеканалу відкриті для усіх бажаючих. Всі приходять діти, приходять студенти. Я ж вважаю, що це дуже важливо, тому що вони бачать зсередини цю професію. Адже коли ми дивимося телевізор, ми спостерігаємо за красивими ведучими, які щось нам намагаються розповісти. А так все видно, як це відбувається, сам процес, сама кухня телевізійна. Вона насправді складна. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Школи без мобілок. У Верховній Раді з'явився законопроєкт про заборону використання смартфонів на уроках. Виняток – тільки для учнів з особливими освітніми потребами. Розробники кажуть, такі обмеження позитивно позначаться на навчальному процесі, зменшаться випадки інтернет-булінгу і діти більше уваги приділятимуть реальному спілкуванню. Деталі у нашому сюжеті. Пані Олена не один рік присвятила навчанню підростаючого покоління. Говорить, як засіб зв'язку телефон – річ вкрай необхідна. Втім, її принципова позиція – у перші 4 роки навчання гаджетам у школі не місце. Дитина відволікається від навчання, та й на здоров'ї це позначається негативно. Матеріал такий насичений, що в школі, саме в школі, користуватися ними, я думаю, немає сенсу. Нещодавно в нашій школі було проведено обстеження дітей з приводу зору. Плачевний результат. 80% наших школярів мають проблеми з зором. І, повірте, не тому, що вони читають багато книжок. Законопроєкт про заборону використання смартфонів повністю підтримує і вчитель біології. Хоча в старшій школі ними зручно користуватися для проходження тестів та перевірки домашнього завдання, користі від них мало. Каже, краще використовувати інтерактивну дошку, ноутбук чи комп'ютер. В нас в школі все є для того, щоб використовувати електронні засоби навчання. І додаткова нагрузка на очі учнів, а саме у вигляді смартфонів і інших електронних гаджетів, я вважаю, це недоцільно. Зовсім іншої думки вчителька хімії з 25-річним стажем пані Вікторія. Говорить, в сучасному світі цифрових технологій та діджиталізації без телефонів на уроках не обійтися. А крейда та дошка давно застаріли. У нас дуже активно використовується хмарна платформа ClassTime. Діти на уроках проходять миттєві тести, і на телефоні вони одразу бачать, іде зворотній зв'язок, правильні відповіді у них чи ні. По-друге, вони працюють в командах, тобто ми використовуємо командні ігри, і в цей момент вони допомагають один одному. Чи варто забороняти мобільні телефони у школах? Аргументи за та проти мають і самі школярі. Ми використовуємо їх на хімії, на літературі, можна їх використовувати на історії, тому що іноді в книгі дається мало інформації, і в інтернеті, допустимо, мені легше знайти щось. І чаще всього я там іщу, і потім вже на уроці це допомагає. Використовую гаджети не по назначенню на уроках, ти більше відвлікаєшся від основної частини уроку, і з-за цього просто концентрація втрачається, і ніяких хороших результатів отримання знань, звісно, не буде. Заборонять смартфони в школах чи ні, поки питання відкрите. Педагоги ж переконані, для розвитку дитини найкраще – більше читати книжок, грати в різноманітні ігри на свіжому повітрі та більше спілкуватися один з одним. Мальвіна Карапиш, Альона Вєтрова, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Як знімати відео та розповідати історії за допомогою власного смартфона? Цьому можна було навчитися на благодійному воркшопі у Дніпрі. Побували на майстер-класі і журналісти відкритого.
Всі, хто не має крутої камери, світла та мікрофона, проте має бажання навчитися новому, створювати блоги та знімати відео. Серед таких і Ольга. Розповідає, прийшла на воркшоп не тільки заради нових навичок, але й доброї справи. Це дуже цікаво, корисно. Для мене це було дивно, тому що різний рік, вік людей, які сюди прийшли, різна стать. І в більшості випадків я бачу людей, які зібралися тут не тільки навчатися знімати відео, а й допомогти тваринам. І я від того трошечки щаслива, що у нас дуже багато людей, які все ж таки небайдужі до тварин. Створювати відео вчилися на ексклюзивному концерті дніпровського інді-гурту. Весь цей матеріал, який учасники воркшопу відзняли на свої смартфони, вони будуть монтувати, робити продакшн в якійсь спеціальній програмі, аплікейшн, і потім з допомогою менторів Романа і Каті аналізувати, що у них вийшло. На тренінг міг попасти кожен, жодних обмежень. Ми тут зібралися не тільки для того, щоб навчитися делать какие-то интересные истории. Даже если сейчас, например, телефон не позволяет супер снять, то это не значит, что эти знания они куда-то пропадут. Но это не основная цель, а как бы основная цель была еще собрать деньги с билетов на помощь животным. Всі гроші за квитки пожертвують на потреби тварин. Частина на закупівлю кормів для підопічних притулку «Вірність». Іншу частину коштів переведуть у Всесвітній фонд дикої природи на відновлення лісів Австралії, які постраждали цьогоріч від пожежі на континенті. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Про російсько-українську війну в жанрі комедії. У Дніпрі показали неполіткоректну комедію про війну «Наші котики». Продюсувала стрічку екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. На презентації побувала і наша знімальна група. Військові волонтери та їхні родини зібралися, щоб переглянути неполіткоректну комедію про війну «Наші котики». Фільм створений українцями для українців та розповідає про військові будні за допомогою гумору. В ролі продюсера – екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. Він показує реальність, як воно було в ті часи. І як ви, як журналісти і волонтери, які у вас 200 тисяч працювали, щоб допомогти на війні, цей фільм є саме для вас. Бо ви будете розуміти, як воно було. А ті люди, які, можливо, лише по 10-20 гривень скидали на смс-ками, щоб допомагати добровольцям, або передавали речі, або це дивилися навіть телебачення на телевізії, що для тих людей воно, я думаю, розкриє багато цікавого. У залі глядачі готуються прискіпливо оцінювати стрічку. Від фільму ми очікуємо побачити з одного боку нібито героїчну картинку якусь, а з іншого боку реально життєву, тому що те, що на фронті для нас мирних на мирній землі виглядає як подвиг, для людей на війні виглядає звичайною справою. Дивитися на війну складно, розуміти її ще складніше. Та українці завжди відрізнялися своїм почуттям гумору і вмінням пожартувати в будь-яких ситуаціях. Найважливіше розуміти, що життя продовжується, навіть добровольці на війні, в них далі життя продовжується. Вони їдять, вони мають свій одяг, вони сібаються один з одного. І без цього, щоб були ці моменти гумористичні, вони самі кажуть, що вони би збожеволіли. Фільм не залишив байдужим нікого. Сміх, сльози та аплодисменти. Глядачі не стримували емоцій та радили подивитися кіно кожному українцю. Що емоції зашкалюють, дійсно. Я думав, що це буде комедія, яка, знаєте, трохи напружена, тому що військові фільми, ну, комедія – це вперше, що я бачу. Але там був відбірний гумор, такий дуже реалістичний. Я чув дуже добрі коментарі від людей, які сиділи поруч зі мною на інших рядах. Всі дуже були веселі, всі дуже сміялися від душі, всім сподобалось. Говорять, коли моторошно, потрібно сміятися. Тоді найстрашніші речі стають не такими значними. Тому-то ця комедійна стрічка переконує – українці непереможні. Якби ми не вміли сміятися, то ми, мабуть, би вже давно, вибачте, виздихали. Тому треба рятуватися сміхом, здоровим, якісним гумором. І я дуже щаслива, що в нас з'явилось таке українське кіно. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Зимовий забіг.
У Дніпрі більше сотні бігунів влаштували лютневий крос. Старт на косі 6-ї перемоги і 5 кілометрів набережною. Долучилися до забігу і журналісти відкритого. 23 кілометри для розминки. Саме стільки пробіг Володимир перед кросом. Каже, для нього це норма. Аби долати такі дистанції, радить дотримуватись здорового способу життя, збалансовано харчуватись, висипатись, не мати поганих звичок та регулярно тренуватись. Я взагалі сьогодні не планував біжати, звичайно, вчора узнав об этом забіги. У мене по плану сьогодні була длительна пробіжка. Я пробіжав 23, чуть-чуть з копійками. Якраз тут зупинився і підтримав. Бежав колегу по клубу, пробіжав місце з ній. Журналістка телеканалу «Відкритий» Катерина теж вирішила взяти участь в кросі. Бігає вже півтора роки. Розповідає, це не так просто, як здається. Перш ніж стартувати, біжить 2 кілометри для розминки. Та стільки ж після кросу, аби нормалізувати стан. На змаганнях фінішувала 4-ю серед дівчат. Я взагалі часто бігаю, мені це подобається, тому сьогодні я теж біжала 5 кілометрів. Погода хороша, снігу немає. Поэтому я решила, почему бы не пробежать. Было непросто, потому что на трассе много луж, и приходится бежать прямо по ним, поэтому мы все в брызгах и в лужах, но все равно это весело, и я думаю, что поучаствую еще, если будет такой забег. Участники зігрівалися кавою, смакували фруктами та солодощами. И мы подумали о том, что беговое сообщество, в частности Днепра, оно очень много летает на разного рода соревнования в Европу и даже дальше, и решили, вот как бы воспользовавшись тем, что в феврале практически нет забегов, организовать для них таке мероприятие. Забіг безкоштовний. Долучитись до нього могли всі бажаючі. Незабаром новий старт. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.